Ось так непривабливо виглядає західна стіна палацу Синявських-Чарторийських вже протягом півтора року. Відтоді, як у грудні 2014-го, тут стався обвал. Щоб руйнація не охопила більшу площу, палац законсервують. За кошти з обласного бюджету – 5 мільйонів гривень. Це тільки початок, тому що, зрозуміло, ми поки виділені кошти на протиаварійні та консерваційні роботи, які передбачаються закінчити в цьому році. Вінцем цієї роботи буде накриття палацу, що дасть можливість убезпечити його від подальшої попадання і вологи, і снігу, і льоду, який руйнує палац. У конкурсі на виконання протиаварійних робіт у Межибіському заповіднику брали участь дві київські фірми. Перемогла та, яка запропонувала меншу вартість – 4 мільйони 150 тисяч гривень. Заощаджені кошти у заповіднику планують витратити на інші об'єкти, що потребують відновлення. Загалом у Межибужі роботи не початий край, кажуть фахівці. Я можу бути мрійником, і ми можемо говорити про мільярди гривень і, можливо, про мільярди євро, тому що реставраційні роботи вони мають кілька етапів. Це протиаварійні, консерваційні, а потім сама реставрація. Але наступний етап – це ще музеїфікація. Це пристосування цих приміщень під музейні потреби, а потім ще й створення самих експозицій. Кожен етап, зрозуміло, він має свою фінансову вагу. Консервація стіни палацу не стане на заваді туристичному сезону. Ба більше, на території заповідника можуть, як і раніше, влаштовувати святкові заходи. Утім, чи відбудеться у серпні фестиваль історичної реконструкції стародавній Меджибіж, допоки достеменно невідомо. Світлана Русіна, Максим Захарченко для інформаційного випуску.